Чергова хвиля протестів котиться американським штатом Міссурі знову через вбивство темношкірого підлітка білим поліцейським. Інцидент стався напередодні в місті Сент-Луїс. У місцевій поліції заявляють, що офіцер вистрелив у 18-річного хлопця, адже той першим відкрив вогонь. Батьки жертви заявляють, що син був неозброєний. Обставини наразі з'ясовують. Проте відомо, що охоронець порядку випустив у підлітка 17 куль. У Сент-Луїсі люди вийшли на акції протесту проти свавілля поліції. На початку серпня у Міссурі подібний випадок призвів до тривалих заворушень у місті Фергюсон.